Тепломережі Подільська вже почали готувати до наступного опалювального сезону. Так, на перехресті вулиці Успенської та проспекта Шевченка працівники КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» замінюють трубу, яка постачає тепло до 4-го ліцею. Не так давно схожу роботу вже виконували, та, на жаль, тепломережа знову вийшла з ладу. Все це через вантажівки, які своєю вагою розбивають плити. Зараз трубу помістили у спеціальний футляр, аби уберегти її від ушкоджень. Стояли плити, великі вантажні машини приїжджають, провалюють, все сипеться в лоток. Всі ці місяці труба, яка була, її перетерло плитами, вона потекла. Ми поміняли, поставили нові плити, нову плиту проламали. Тепер ми дійсно ставимо нові ж труби в футляр. Засипаємо, зверху ставимо плити і думаємо, що це вже не провалиться. Зі слів начальника відділу з ремонту та експлуатації теплових мереж Віктора Кореняка, з'їзд з мосту буде відкрито вже сьогодні ввечері. Далі працівники КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» виконуватимуть роботи з ремонту тепломережі і надалі, та з'їзд не перекриватимуть. Ольга Сидник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.